До уваги водіїв. Евакуатор запрацював в Ужгороді. З 5 січня його тестували, а відтепер за грубе порушення правил дорожнього руху автівку забиратимуть на штраф-майданчик. Наразі сертифікований по вулиці Карпатської України колишній Гагаріна, 10, на території міськвідділку поліції. Щоденно інспекторами з паркування відділу контролю за дотриманням правил дорожнього руху у частині стоянки та зупинки здійснюється перевірка по дотриманню правил дорожнього руху серед населення. Інспектори виявляють порушення правил дорожнього руху, притягують до адміністративної відповідальності винних осіб і при суттєвому перешкоджанні дорожньому руху вони замовляють евакуатор і здійснюється тимчасове затримання транспортних засобів шляхом доставлення транспортних засобів до арешт-майданчиків. Зупинка на пішохідному переході 10 метрів від пішохідного переходу, перехрестя 10 метрів по обі сторони по перехрестю. Це щодо Ужгорода, це основні такі от виїзди з прилеглої території, безпосередньо у виїзді. З півгодини і авто на евакуаторі. З оформленням документів та всією процедурою до 45 хвилин. Діють спільно працівники управління контролю за благоустроєм та правилами дорожнього руху в частині зупинки та стоянки, спільно з КШЕП міськради за чітким алгоритмом. Спочатку інспектор складує повідомлення про притягнення до відповідальності. Далі викликає евакуатор. Це здійснюється шляхом, що дзвонимо, повідомляємо комунальному підприємству КШЕП, що там в конкретній локації є правопорушення, куди приїжджає евакуатор. Інспекторами з паркування складається акт огляду транспортного засобу. Повністю деталізовано фіксуються всі недоліки, які є на автомобілі. Приїжджає евакуатор, евакуатор здійснює погрузку транспортного засобу і везе його на штраф-майданчик. Інспектор зобов'язаний також зателефонувати на гарячу лінію 102 і повідомити про евакуацію авто, його марку, номер та локації, звідки і куди евакуйовують транспортний засіб. Три платіжки доведеться сплатити порушнику, аби забрати машину. Три квитанції, три оплати. Перша оплата – це безпосередньо за штраф. Це від 340 гривень. Наступна оплата – це оплата евакуатора від 600 гривень. І третя оплата – це оплата за парковку. Парковка 120 гривень коштує поліції. Евакуатор сертифікований. Це є маніпулятор, який може піднімати автомобілі. Є страховка, безпосередньо КШЕП здійснює. Момент, коли автомобіль вже із місця переходить на сам евакуатор і доставляється до штраф-майданчика, в той момент за це відповідає КШЕП. Зокрема, оплата за евакуатор піде у бюджет міста. Вартість коливається від 600 до 850 гривень, залежно від марки автівки. Відверто, то Ужгород на даному етапі ще не дуже готовий до евакуації, по тій причині, що зараз міська рада комплексно підходить до питань для того, аби зробити багато паркомісць платних, де люди би могли платно запаркувати свій автомобіль. І на даний час дуже багато автомобілів стоїть із порушенням правил. Маніпулятор його придбали ще в 2018 року, задовго до військового стану. Щоб не вели ніякі спекуляції на рахунок того, що міська рада витрачає кошти на придбання техніки під час цього. Купили раніше, просто дуже багато було юридичної тяганини. Треба було зробити все так, щоб це могло запрацювати. Водіям варто бути взаємовічливими, дотримуватися правил дорожнього руху і не спонукати до виклику евакуатора.